5 серпня 2018 року, у неділю 10 після П'ятидесятниці, у день Почаївської ікони Божої Матері, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Преображенському соборі Свято-Успенської Почаївської лаври. Його блаженство співслужили митрополити Хустський і Виноградівський Марк, Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор, архієрей Української православної церкви, а також братія та гості лаври у священному сані. Історія Почаївської ікони Божої Матері сягає середини 16 століття, коли майбутній Константинопольський патріарх Неофіт, перебуваючи на теренах сучасної Тернопільщини, подарував її поміщиці Ганні Гойській, котра прихистила його в своєму помешканні на ночівлю. У 1597 році чудотворна ікона була передана Почаївській лаврі. Влітку 1675 року під час Барицької війни з турками за молитвами перед чудотворним образом обитель була врятована від навали татарського хана Нуреддина. Ікона дотепер зберігається в Почаївській лаврі. За богослужінням молилися тисячі вірян з різних регіонів України та інших держав. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Предстоятель розповів історію Почаївської ікони Божої Матері та про чудо 1675 року, коли обитель стояла перед загрозою знищення татарсько-турецьким військом, та пояснив, що необхідно робити, щоб Богородиця захищала нас з радістю. Під час літургії була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Предстоятель очолив хресний хід з Почаївською іконою Божої Матері до Успенського собору Лаври, де був звершений святковий молебень. Наприкінці богослужіння намісник обителі, митрополит Почаївський Володимир, подякував архіпастирю за спільну молитву та привітав зі святом. Блаженніший владика також привітав вірних зі святом та благословив усіх. Для всіх вас, дорогі владики, отці, брати і сестри, сердечно вітаю з праздником на честь Почаївської ікони Божої Матері. Молитвою Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть вам потрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. З праздником всіх! Спасибо.